На Дніпропетровщині невідомі вандали підпалили храм. Серед ночі зухвальці розбили вікна і закидали будівлю коктейлями Молотова. Стихія вирувала майже годину. У вогні згоріла частина ікон і книг для богослужіння. Крім того, зіпсовані розпис на стінах та система опалювання споруди. Чи знайшли тих, хто вчинив злочин, в матеріалі Артура Терещенка. Храм святих рівноапостольних Кирила і Мефодія в Павлограді нагадує згарище. Люди намагаються врятувати те, що лишилося. Це я вже третє починаю відмивати все остальне. І все одно бачите, скільки ще цієї сажі, скільки всього. І найголовніше, жалко, що кое-де обгоріли вугли. Спалахнуло о другій ночі, коли в церкві нікого не було. Невідомі в балаклавах зайшли на подвір'я храму, розбили вікна і закидали приміщення коктейлями Молотова. Будівлю вмить охопило полум'я. Якраз от то місце, де була брошена бутилка, тут ми бачимо розбите скло. Ось тут зовсім наглядним образом видно згорівший запал, або фітиль бутилки. Сама бутилка була брошена, от тут знаходилася вона за престолом, зовсім ціла, в ній знаходилася частина жидкості, якою була наповнена ця бутилка. Отець Андрій і гадки не має, хто і, головне, за що скоїв таке святотатство. Переконує, парафія невелика, всі як одна родина. Храм заснували 10 років тому у звичайному будинку. Його церкві передала колишня господиня, мати з донькою. Це були люди, які, можливо, далекі від Бога. Ми живемо, стараємося жити зі всіма в світі. Наш приход, він небольшой, але дружний. Вот поэтому будем молиться о том, чтобы Господь вразумил этих людей, чтобы они покаялись. Вот. Дай Бог, чтобы Господь дал нам сил восстановить этот храм. Никакие причины послужили к тому, что толкнули этих людей на такое действие, они нам непонятны и неизвестны. Чи знайдуть паліїв? Правоохоронці кажуть, вандалів шукають. Зловмисникам може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Віряни ж із сумом констатують, правити служби у храмі нині неможливо. У вогні згоріли і ікони, і книги для богослужінь. Геть зіпсовані розпис на стінах та система опалення. Втім, настоятелі сусідніх церков уже пообіцяли допомогти погорільцям. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.